Білий, добряче затоптаний килимок символізує ставлення черкащан до фінансування владою гемодіалізу. 30 інвалідів першої групи приїхали до президента з вимогою виділити кошти на їхнє лікування. Три рази на тиждень мені треба проходити цю процедуру. Якщо закриють, я просто помру через дві неділі. Гемодіаліз можна проводити у державній клініці, але, запевняють хворі, апаратів там мало. Німецька клініка, яка мала б працювати за державний кошт, не отримує фінансування уже другий рік. Працюють безкоштовно, не отримуючи зарплати, тільки заради того, щоб допомагати цим хворим людям. Якщо до кінця місяця грошей на лікування не дадуть, хворі обіцяють приїхати знову. Ольга Їжик, Анна Середа, Могилянська школа журналістики. Пойдемо.